Привіт, друже, на зв'язку Ростислав Романів, спікер, підприємець, комунікатор. Знаєш, що я чую від багатьох людей? Ой, це не моє. Я не знаю, це не моє, я це буду залишати. Ну, навіщо тим займатися, бо воно не приносить результатів. І починаєш розкопувати, а людина просто не отримує результату з цього, що вона робить. І не пробує зробити зміну стратегії, щоб реалізувати цей результат, який вона бажає. І просто бере і кидає цю справу. А знаєш, що тобі скажу? Що є дві справи. Дві справи, які ми любимо. Є справи, які люблять наші мозги, тобто наш мозок, а є справи, які любимо ми з середини, тобто наша душа, яка любить, захоплюється, і це справді дає реальний результат кайфу. Якщо ти щось робиш, наприклад, і воно приносить тобі результат, але ти робиш то, що приносить душі задоволення і доводить до результату, ти задовольняєш свою душу і мозок. Тим самим. Але спочатку йде дуже великий дисонанс. Якщо ти робиш те, що тобі подобається саме зсередини, з душі, то твій мозок буде всіма можливими чинниками говорити, що можливо це не твоє, можливо я не хочу цим займатися, можливо давай кинемо, підемо там, де зразу швидкі результати будуть. Забий на це. Забий на це. Якщо твоя душа просить тебе щось зробити, якщо тобі щось подобається втілювати в життя, береш і втілюєш прямо зараз. Твій мозок буде тебе захищати такими словами, давай спригнемо, давай підемо легше, давай десь пошаримось, тому що мозок хоче зменшити активне навантаження твого організму. Тому будь впевнений, що якщо ти розвиваєш ідею, яка лежить в твоїй душі, в подальшому, коли вона почне приносити результати, твій мозок перестане говорити тобі такі дурниці, що це не твоє і тому подібні штуки. Вони з синергії, як злиються, ти зробиш такий потік дій, що ті результати, які ти очікував, будуть просто переплюнуті, і твої результати, які будуть в реальності, будуть зашкалювати те, що ти очікував. Тому будь впевнений в собі, в своїх результатах, дій те, що тобі говорить душа. З тобою був Ростислав Романів, спікер, підприємець, комунікатор. Якщо взяв для себе краплинку досвіду, став тоді лайк. Якщо хочеш далі співпрацювати, пиши в приватні повідомлення, підписуйся на канал. Будемо щось думати. Рости, розвивайся і люби себе. До зв'язку. Па-па.